Так, знімемо відео. От приїжджає моя Оленка своїм робочим автобусом своєї робочої фірми. От називається Перла, яка виготовляє всякі смаколики. Так, дивимось. Зараз де сама перша бігти. О! Вон пішла сіренька. З рюкзачком. Дивіться, яка у нас погодка гарна. Красуня погодка. От приїхали люди, які працюють на Перлі. Перла виготовляє всякі смаколики. Перці начиняють, ще всяку всячину, там олівки начиняють, всяку-всяку смачину. Дивіться, який у нас сніг іде гарний. Яка гарна-гарна погодка. Це їхній автобус, їхньої фірми, робочий. Розвозить людей безплатно. Так, де там моя кицька? Іде чи не йде? От біжить. Перша. Люди вже десь порозбігалися в інші місця, де вони живуть, а от моя киша. Якраз знімаю відео. Погодка гарна, так? Вообще красиво. Розкажи, як погода. О, на. Началось. Буянить. Зараз вона своїм ключом відкриє двері. Верніше, калітку. І зараз вона там прийде. Зараз автоматично включиться світло. О, бачите? Автоматом спрацьовує. О, Боже. Окей, бо холодно. Я в футболці стою і холодно. Ну, погодка ще клас.